Знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Знову я з вами Джуліна. Я вам покажу, яка у мене сьогодні книга. Поки ви підпишетесь на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. І якщо ви зараз знайдете нашого мурлика, то ви можете поставити лайк. Ось так. А сьогодні у мене ось така цікава книга. Про диктатора. Ось така цікава книга. Тут автор проливається. Ось. Автор Улікстар. Видавництво. Ось. Видавництво я вам не скажу. Я не можу. Так, ось така цікава книга, яка називається «Диктатор». Ось. Вона дуже цікава, дуже прикольна, і мені вона дуже-дуже сподобалась, тому що диктатор у нас вже є один. Я і наш мурлик. Постійно у нас ковбасу випрашує. Це отака цікава книга про диктатора. Він дуже-дуже маленький і дуже-дуже прикольний. Ой. Ось така цікава книга. Диктатор постійно щось просив і вредничав. Як ви бачите, оце вирізане і приклеєне. І ви знаєте, всього диктатора настоящі вуси. Ось, зараз я вам покажу, якщо знайду. Ось, в кінці ось. Він вішає свої вуси. Ось. От така цікава книга. Дуже прикольна. Дуже цікава. І в цього диктатора була дуже смішна собака. Вона була дуже длинна і з великим носом. Дивіться, яка сміхота. Ой, жах. Ось така цікава книга. А про диктатора, ось він лягає спати. Ось так от прикольно диктатор робив це все. Він постійно вернічав і казав, що йому робити. Що всім робити. Ось, отак. А що було далі? Можете прочитати в цій книзі, бо її взяти в бібліотеці не так уже і важко. Ну, читайте її, прокачуйте свої мізки. Ми ще з вами не прощаємося. Мурлик. Мурлик, ти будеш читати цю книгу? Да? Да, він буде. Так що... Якщо я мурлик читаю, то і ви читайте. Ось, читайте цю книгу, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!